Шановний пане голово, шановні колеги, Комітет з питань європейської інтеграції абсолютно солідарний і дуже дякує першому віце-спікеру Верховної Ради Ірині Геращенко за те, що піднімає питання як всередині парламенту, так і на всіх міжнародних площадках щодо посилення функції нашого комітету. Я думаю, що це питання вже давно перезріло і нам всім потрібно зробити практичний необхідний крок щодо посилення функцій Комітету з питань європейської інтеграції. Що стосується порядку денного, вже вкотре включено проекти законів про ратифікацію меморандуму між Кабінетом міністрів України і Урядом Республіки Австрія про взаємний доступ до ринків праці членів родин працівників дипломатичних представництв та консульських установ, реєстраційний номер 0165, а також ратифікацію протоколу між Урядом України і Урядом Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії про внесення змін до Конвенції між урядами наших країн про усунення подвійного оподаткування та запобігання податковим ухиленням стосовно податків на дохід та приріст вартості майна, вчиненої в Лондоні 10 лютого 1993 року, номер 0193. Також нагадую, що висунуто, включено 9 законопроєктів, які є частиною дорожньої карти законодавчого забезпечення виконання угоди про асоціацію на 2018-2019 рік.